центрі Маріуполя реконструкція на мільйони гривень. Як виглядатиме довоєнний будинок на проспекті Миру? Як горять дачні кооперативи або до чого призводить нехтування правилами пожежної безпеки? Вони вивчають стародавню англійську, аби грати Шекспіра в оригіналі. Чи все вдається? Ми розповімо. Вітаю! У студії Валерія Сімічихіна. Про останні події нашого міста вже готові розповісти мої колеги. Якісна вода буде. Сьогодні Верховна Рада ухвалила відповідну угоду між урядами України та Франції. Ратифікацію прокоментував міський голова Вадим Бойченко. Для Маріуполя це чергова перемога. Крок за кроком йдемо до мети якісного водопостачання міста. Ми пройшли бюрократичну частину. Попереду безпосередня реалізація проекту. Уже з упевненістю можна говорити, що через 3-4 роки ми вирішимо проблему з водопостачанням, який скоро виповниться ювілей 100 років. Згідно з документом, Франція надасть кредит у розмірі 64 мільйони євро. Кінцева мета проекту – будівництво заводу з виробництва питної води. 23 мільйони гривень на реконструкцію. У центрі Маріуполя розпочали капітальний ремонт довоєнного будинку на проспекті Миру, 45. Чи збереже споруда історичний вигляд та коли закінчаться роботи, дізнавалася Анна Слюсарева. Любов Ілівна – мешканка 45-го будинку на проспекті Миру. Каже, у її квартирі три балкони, але вийти на них лячно, бо ті можуть впасти. Тому вважає, реконструкція вкрай потрібна. Дом старий, звісно, потребує ремонту. Все старе, все, комунікації старі, вид старий. От, хотілося б, щоб от, як в центрі, зробили красивий дом. Так що чекаємо реконструкції, чекаємо улучшення і чекаємо, щоб наш дом став лицем міста. Зараз демонтують балкони та лагодять дах. Підрядники запевняють, матеріали якісні від українських постачальників. Мета – максимально зберегти історичний фасад. Жильці – це люди, у них кожен своє мнення, кожен хоче зберегти якусь частичку історії цього будинку. Але в силу того, що це йде реконструкція, так що буде змінена там конструкція балконів, воно буде приведено все в належащий вид, згідно архітектурним требуванням, скажімо так, проєктної організації, і буде виглядати сьогодні воєдино. Цього року лагодитимуть ще два будинки на проспекті Миру – 42-й та 54-й, але цей – перший. Капітальний ремонт буде виконаний: кровля, фасад, балкони, атмосфера, ну і ремонт під'їзду. Відповідно, даний будинок був у нас проблемний, в аварійному стані знаходились балкони, були часті обрушення, тому було прийнято рішення, в першу чергу, почати з цього будинку. Балкони відремонтують до листопада, а ось капітальний ремонт закінчать за 2 роки. Анна Слюсарева, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за телефоном гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. Минулої доби бойовики 14 разів порушили режим припинення вогню, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. З артилерійських систем, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворога тих по позиціях українських військових біля Авдіївки, Верхньоторецького, Новогнатівки, Водяного та Мар'їнки. Одного нашого захисника поранено. За даними розвідки, у противника 2 загиблих, 3 поранених. 5 домів згоріло, ще 24 будівлі постраждали через пожежу у дачному кооперативі. Подія сталася кілька років тому, проте рятувальники й досі її згадують. Як діяти, аби попередити трагедії, пожежники нагадали сьогодні маріупольцям. Як палають будинки та сараї, мешканці цього дачного кооперативу добре пам'ятають. Тоді вогонь знищив багато споруд.
Здесь крутило, ветер шел. Вы не поверите, что можно было запросто свободно проходить понизу, да? Только что огонь. Что жарко очень сильно было. А так, пожалуйста, понизу гуляй, верховой огонь шел. И он крутился, ветер был очень сильный. Вот почему и с той стороны, и с этой стороны. На ту вулицю вже не дійшло. Ну, слава Богу. Сьогодні тут тихо, зелено та світуть квіти. Рятувальники нагадують людям про правила поведінки з вогнем. Це ні в коєму випадку не розпалювати вогонь возле домів, господарчих будівель і, желательно, в невітряну погоду. За словами Валентина, власника дачного будинку, найчастіше загоряння трапляється через недбалість самих людей. Один захарашив ділянку, другий кинув недопалок. Мені, якщо щось жити треба, я вокруг все вбираю, все скапую, після цього тільки. А некоторі, їм все одно, равнодушие. У 2017-му тут вщент згоріло 5 будинків, постраждали зо 20. За словами рятувальників, дачні кооперативи палають дуже часто. Адже за покинутими ділянками ніхто не стежить, а тому сухої трави чимало. З початку року в Маріуполі вогнеборці загасили вже понад 30 загорянь трави та очерету. А тому надзвичайники закликають містян впродовж травневих свят дотримуватися безпеки. Яна Миронченко, Сергій Чакригін, інформаційна програма «Дзеркало». Засуджені на волі. Цього тижня їх бачили у Кальмівському районі біля першого медико-санітарного центру. Що вони там робили, знає Анна Мальцева. Без освіти, роботи та грошей Артем Крадій. Спокусився легкою наживою, правоохоронці його затримали. Згодом суд виніс вирок – штраф, але коштів у чоловіка немає, тому доводиться відпрацьовувати. Как бы работу выполняем всякую, там белим, убираем, красим, огородики облагораживаем, тротуарчики. Під час прибирання Артем багато розмірковує і насамперед про власну долю. Стремление после тем более того, что произошло, да, надо браться за голову. Почему? Потому что сказали, в следующий раз будет тюрьма, мне этого очень не хочется. Очень хотел бы, конечно, устроиться куда-нибудь на работу с нормальным заработком, чтобы не хотелось больше идти воровать. Цього тижня засуджені прибирають на території медичного центру, білять бордюри, дерева, викидають сміття та замітають. Ця допомога вкрай потрібна, говорить заступниця головного лікаря Світлана Іванілова. Это для нас огромная помощь. В связи с тем, что в больницах и в центрах не хватает персонала, дворников, уборщиц и тому подобное. Их работа для нас большой вклад. Территория всегда убрана, порядок на территории. Правопорушники працюють 4 години у день, двічі на тиждень відпочивають. Суд заміняє штраф на общественные работы, и тогда они могут отбывать общественные работы. Это не только альтернатива, как отбывание наказания, но еще очень хорошая помощь городу. Анна Мальцева, інформаційна програма «Дзеркало». Відновитися після пережитого стресу. Тисячі дітей Донбасу, що постраждали від війни, уже взяли участь у проєкті фонду Ріната Ахметова «Мирне літо дітям Донбасу». А цього року ще 500 хлопців та дівчат відпочинуть у таборі Святогірська. Хто зможе подати заявку на участь у проєкті та як це зробити – далі у сюжеті. Щойно на дворі потеплішало, Андрій з мамою гуляють парком Маріуполя. Вони завжди поруч. Після переїзду з Донецька родина пережила стрес. Когда начались все эти военные действия, на тот момент как бы у многих не было ни работы, ни финансов, ни возможности где-то проживать. Згодом батьки працевлаштувалися, але виникла серйозна проблема. Син захворів. У ребенка развивались, ну, как бы, болезнь сердца, и он не мог полноценно жить, полноценно заниматься физически. Андрія вчасно прооперували. Хлопчик навіть грає у футбол. Почав ним займатися, щойно дозволив стан здоров'я. Мені цей вид спорту подобається. Спасибо большое фонду Рината Ахметова за то, що він помог нам сделать эту операцию и восстановить здоровье нашего ребенка. Он может бегать, он может общаться, он может наслаждаться, он может заниматься тем, что он желает. Фонд Ахметова допомагає родині і понині. Цього року Андрій отримав сертифікат на відпочинок у літньому таборі. Це путівка в лагері на 2 недели. Это для меня было такой неожиданностью. Расширение кругозора, общение и возможность иметь новых друзей.
У проєкті «Мирне літо дітям Донбасу» фонду Ахметова беруть участь хлопчики і дівчата від 8 до 14 років з непідконтрольної Україні території, сірої зони, а також переселенці. Фонд остається єдиним, хто це робить в таких об'ємах, хто робить це системно. Це вже п'ятий сезон, вже було оздоровлено 4 тисячі дітей, фонд не останавливається, щоб оказать максимальную помощь тим дітям, которым она необходима. З дітьми займатимуться психологи фонду, що пройшли навчання за напрямком травма війни. В этом году будет оздоровлено 500 детей. Новшество первое состоит в том, что старт проекта начинается 1 июня. Прием заявок на горячую линию фонда Рената Ахметова уже начат. Андрій вже налаштований знайти нових друзів та побачити ліси Донеччини. У таборі на нього чекає футбольне поле, на якому він планує стати найкращим гравцем. Вікторія Чистюгіна, Ганна Мальцева, Артем Карабецький для інформаційної програми «Дзеркало». Бути чи не бути? Маріупольські школярі вивчили стародавню англійську, аби грати Шекспіра в оригіналі. Наймолодшому актору 11 років. Як готувалися та чи все вдалося, бачила Валентина Чурікова. У 66-й школі – тиждень іноземних мов. Учні підготували виставу за творами Вільяма Шекспіра. Кирило репетирує до останньої хвилини. Він грає Гамлета. Говорить, готувалися цілих 3 місяці. Протягом всього цього часу ми тренувалися, приходили на нульові уроки. Дуже цікавий факт, що ми зберегли той акцент та ту мову, яка була тоді, в тодішньому часі. Тобто ми не будемо спілкуватися англійською, якою спілкуються зараз. У костюмі із черепом у руках. Ці слова відомої п'єси знає кожен. To be or not to be? That is the question. Найвідповідальніша роль у п'ятикласника Романа – школяр в образі самого Шекспіра. Я считаю, что его надо играть эмоционально и с поклонами. У меня целая поэма. Я сначала боялся, потом решил, что все-таки я смогу. А це валійська балада, також стародавньою англійською. Спочатку треба вникнути в переклад пісні, щоб її добре виконати. Тому ми знайшли пісню, дуже старанно готувались. Тиждень іноземних мов проходить уже вдруге. Торік спробували і вирішили зробити такі дні традицією, розповідає Тетяна Ступак. У нас основна спеціалізація – поглиблене вивчення англійської мови. Як друга іноземна ми вивчаємо німецьку, грецьку, і в цьому році 5 класи почали вивчати французьку мову. Це була ініціатива учнів, по-перше. Вони захотіли себе спробувати як актори. Школярі вже чекають наступного року, аби знову вийти на шкільну сцену. Валентина Чурікова, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». У червону, синю та жовту цяточку проєкт «Зеленого паростка» «Писанкові візерунки» триває. Цього разу провели майстер-клас з розпису яєць для дітей з вадами розвитку. Емоціями школярі поділилися з Анною Слюсаревою. Троє дівчаток та 5 хлопчиків. Школярі сіли за 2 столи. Олександр Лосєв, 3-класник, каже, яйця розмальовує не вперше. От мама мені давала Давала мені ложку, і я воду опускав. Потім ми доставали і наклейками їх наклеювали. Його однокласник Олександр Спиридонов саме дістав яйце з червоного барвника. Яйцечки розукрашуємо. Спочатку жовтим, потім красним, а потім зеленим. А другої партії? Так, спочатку жовтим, красним і синім. Про крапанки розповідає майстриня з Центру позашкільної роботи Ольга Касапчук. Каже, техніка цікава та нескладна. На яйцю наносяться каплі воска, покривається краскою, і при стиранні воска яйцю виходить різноцвітним, окрашеним такими яркими різноцвітними капельками. Такі майстер-класи особливо корисні дітям з вадами розвитку, впевнена психолог Наталя Вдовина.
Мы в нашей работе используем методы арт-терапии обязательно. Это дает детям и развитие мелкой моторики, концентрации, памяти, внимания, усидчивость очень развивается. Развиваются творческие способности у детей. Мета проекту «Писанкові візерунки» – розповісти дітям про народні традиції та побут. Мы знаем, что яйца нам перед Пасхой можно разукрашивать красками, одевать их в какие-то интересные цветные картинки, а то, что их можно сделать с соответствующим орнаментом, который закладывает не просто какие-то традиции, а он еще и сохраняет какие-то жизненную энергию, жизненные силы и вдохновляет, собственно говоря, на целый год. До речі, торік спеціально для цього проєкту запрошували майстрів із Коломиї. Анна Слюсарева, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало». Па Батман Глісе Пліє. У драматичному театрі пройшов весняний дивертисмент. Маріупольські балерини влаштували на сцені свято класичного танцю. Бачила його й наша кореспондентка Яна Миронченко. Балет – це сама давна життя. Марійці 6 років. Два з них вона займається балетом, розповідає. Попри суворі правила, дієту та постійні тренування, класичний танок не приміняє ні на що. Тому що танці – це просто скучно, а балет красивий. На сцені танцюють і одягають костюми красиві. Ось у Аліси балетний досвід уже є. Дівчина на сцені понад 7 років. Виконує головну партію майже у всіх постановках. Проте у майбутньому бачить себе не примою, а балетмейстером. Очень часто бывает такое, что я просто включаю музыку и пытаюсь придумать какой-то танец, у меня как бы получается, вот, и мне это очень нравится. Хореограф – это мое. Над усіма костюмами працюють самі. На пачку прикраси нашивають власноруч. Переважно цим займаються мами. Та їхню роль іноді виконує і керівник ансамблів Надія Великжаніна. Класичний танок – це самовіддача та дисципліна. Проте маріупольські балерини сьогодні показують високі результати на всеукраїнських та міжнародних сценах. Головне – це любити діло, яким ти займаєшся. Якщо не буде цієї любви, якщо не буде цієї преданості, фанатизму, то говорити о якихось успіхах буде дуже-дуже складно. Усі часи балет був і залишається класикою танцювального жанру. Самі дівчата кажуть, бути балериною – стиль життя. Ронченко, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало». Персональна виставка до ювілею. Маріупольський художник Олександр Шпак святкував своє 60-річчя у художньому музеї. Привітати митця та подивитися його роботи прийшли друзі та прихильники. Автор презентував понад 70 картин, як нових, так і написаних ще у студентські роки. Виставка у художньому музеї імені Куінджі працюватиме до 19 травня. То, что меняюсь, это однозначно. Главные темы человека, которые касаются, они ведь древние, они возникли, как только возник человек. Но те же темы любви, жизни, добра, зла. То есть все это одно и то же. Но оно воплощается в наше время просто в других формах. И все. Один из любимых мариупольцами авторов, живописцев. Он пробует себя в различных направлениях. Его работы разные по художественным приемам. И именно это привлекает наших зрителей. На сьогодні це остання інформація. Ми бажаємо вам тільки позитивних новин. До зустрічі в ефірі.